Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. За добу на Тернопільщині сталося дві пожежі. У селі Соборне Тернопільського району спалахнуло складське приміщення. На місці працювала пожежно-рятувальна служба. Зараз на фото ви бачите, як вони ліквідовували вогонь. Внаслідок пожежі в приміщенні згоріло 10 тонн зерна і бобів та 200 літрів олії. Наразі встановлюють причину пожежі. У Кременці горіла господарська будівля. Вогонь знищив покриття і стіни будівлі, а також 2 тонни сіна. Як нам повідомив черговий оператор обласного управління цивільного захисту населення Олександр Горішній, ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Жертв у пожежах немає. Також за добу працівники пожежно-рятувальної служби вилучили 2 вибухонебезпечних предмети часів Другої світової війни. У Тернополі на вулиці Стадниковій на території Новобудови вилучили артилерійський снаряд. Наразі його знешкодили. І у селі Осташівці Зборівського району вилучили міну і передали працівникам піротехнічної групи. Її знешкодять сьогодні впродовж дня, повідомив черговий оператор обласного управління цивільного захисту населення Олександр Горішній. Підрахували вартість збитків, яких завдала злива у селі Угринь Чортківського району. Загалом постраждало 8 домогосподарств, повідомила голова Заводської територіальної громади Людмила Павлінська. Стихія пошкодила дах житлового будинку і 2 мости. Також через зливу затопило підвали 6 домівок. Дощова вода принесла у село сміття, сильний вітер повалив дерева. Кошти для компенсації збитків виділять із місцевого бюджету, каже голова Заводської ОТГ Людмила Павлінська. Збитки підраховано орієнтовно від 300 до 1000 гривень на одне домогосподарство, в залежності від пошкоджень. Так, якщо це шифер, це підраховано суму, яку затрачено на заміну шиферу, якщо це город, то орієнтовно там гривень 500-600, якщо це там затопило пшеницю, так само. Людям одним змило пісок щебінь, вартість щебінь піску прораховуємо, от приблизно в таких межах. Зазначу, злива в селі Угринь пройшла 29-30 червня. Тернополянин, якого покусав скажений кіт, проходить курс щеплення. Чоловікові 48 років, зараз його життю нічого не загрожує. Як повідомила завідувач Тернопільського міського відділу обласного лабораторного центру МОЗ України Богдана Козар, на вулиці Миколинецькій Бічній тернополянин орендував гараж, там утримував кота. На кілька днів тварина зникла, а коли повернулася, поводилася агресивно. Коли чоловік намагався зловити кота, той кинувся на нього і покусав. Сталося це 25 червня. У той же день тернополянин звернувся до працівників Тернопільського міського відділу обласного лабораторного центру. 26 червня дружина травмованого принесла мертвого кота до державної лікарні ветеринарної медицини, аби перевірити, чи був у тварини сказ. Того ж дня за результатами експертизи лікарі діагноз підтвердили. Особа, яка потерпіла від покусу відомої тварини лика, має сказ, підлягає на проведення щеплень. На даний час вакцина проти антирабічної гамоглобулін є, людина госпіталізована і приймає щеплення. Щеплення приймається на нульовий день, на 3-й, на 7-й, 14-й, 30-й день, як потрібна ревакцинація, це на 90-й день. Вакцина купується за кошти з місцевого бюджету. В 2016 році ми ще отримували з держбюджету, це було безкоштовно, а тепер відповідно ми звертаємося до міської ради, вони виділяють кошти і лікувальні заклади закуповують вакцину. Зазначу, за словами прес-секретаря Держпродспоживслужби в області Наталії Грисько, надзвичайна протиепізоотична комісія при Держпродспоживслужбі після покусу тернополянина скаженим котом ввела карантин на вулицях Миколинецькій і Миколинецькій Бічній. Там безкоштовно проводитимуть щеплення тварин і собак від сказу. Близько 12-ї години ночі до патрульних надійшло повідомлення від чоловіка, що неподалік села Копичинці невідома особа викрала його автомобіль марки «Ауді». За словами прес-секретаря патрульної поліції області Катерини Басалиги, по гарячих слідах правоохоронці наздогнали правопорушника. Ним виявився 38-річний чоловік. Наразі його передали працівникам слідчо-оперативної групи. Вони з'ясовують обставини.
14-15 липня відбудеться загальноукраїнська проща Доморійського духовного центру «Зарваниця». Член організаційного комітету отець Орест Павлійський повідомив, що прибудуть паломники з Польщі, Італії, Сполучених Штатів Америки, Канади, а також з усіх областей України. У прощі візьмуть участь глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав, також голова єпископської конференції Італії кардинал Гвальтьєро Басетті та апостольський нунцій в Україні Клаудіо Гуджеротті. Відбудеться похід зі свічками від парафіяльної церкви до чудотворного місця, де відбудеться молебень. Цьогорічна проща є унікальною в тому, що вона приурочена річниці 1030-й хрещення Русі України. У нас в цьому році є запрошено дуже багато гостей з Риму, духовенства, які приїдуть, підтвердили свою присутність. Відповідно, буде духовенство представлено і наш єпископат нашої церкви. Перша частина – це є піша хода, яка виходить до Зарваниці з Тернополя у п'ятницю. 13-го числа ми виходимо від Катедрального собору. Проща триває 2 дні, фактично ділимо для того, щоб було людям зручно йти. Піша хода – це жертва, яку люди приносять в наміренні за мир в Україні, за спокій в родинах і за свої особисті намірення. Відповідно, піша хода буде важливою для нас в тому, що ми цьому році в кожній групі буде духовна особа, священник, який буде супроводжувати тих прочан, які будуть йти в групі. Важливою програмою для нас, як для молоді, для представників молодіжної комісії є 3 етапи програми зустрічі. Перше – це є зустріч нашого глави і церкви, патріарха Шевчука Святослава з молоддю о 16-й годині у суботу. В цьому році також ми розпочинаємо так звані зарваницькі зустрічі. Це молодіжна комісія нашої архієпархії у співпраці з Зарваницькою ініціативою, громадською організацією, проводить відкритий університет, де будемо брати до уваги проблематики сучасної молоді. Відповідно, в цьому році ми починаємо з проблеми міграції молоді. І завершальним є велика мистецька програма, яка буде вночі в перший день в суботу розпочинатися. Це концерт буде в цьому році за участі всіх представників семінарій нашої церкви. Прочани збиратимуться 13 липня біля Катедрального собору, вирушатимуть о 8:30. Організатори рекомендують взяти з собою особистий посуд, намет-спальник, зручне взуття, головний убір і вервичку. Хода зупинятиметься на перепочинок у Мишковичах і Микулинцях першого дня і другого у Тютькові і Золотниках. Прочанам, вантаж яких перевозитимуть окремо, видадуть ідентифікаційні браслети. Сьогодні у долині Змій неподалік села Саранчуки Бережанського району третій день духовного і фізичного вишколу для молоді під назвою «Лисоня». У ньому беруть участь 56 осіб. Є учасники з Тернопільської, Львівської, Київської, Херсонської, Хмельницької та Івано-Франківської областей. Організував табір Тернопільський осередок молодіжного націоналістичного конгресу у програмі «Інтелектуальні ігри», «Регбі» і «Вечірні ватри». Триватиме табір до 7 липня, повідомив комендант табору Василь Панькевич. Спортсменка тернопільського інваспорту Руслана Муравська завоювала золото у чемпіонаті Європи з легкої атлетики серед спортсменів з вадами слуху, який відбувся у столиці Болгарії, місті Софії. Перемогу спортсменка здобула у стрибках у висоту. Загалом учасниками турніру стали 200 спортсменів з 14 країн. Про це нам повідомив начальник регіонального центру з фізичної культури і спорту «Інваспорт» Олег Ющишин. І сьогодні тернопільські велосипедисти вирушили на чемпіонат Європи з велосипедного спорту. Складатиметься він із 3 етапів. Перший відбудеться у Польщі, другий – в Бельгії і завершальний етап – в Італії. Зазначу, попередньо тернопільські спортсмени здобули 18 медалей на чемпіонаті України з велосипедного спорту «Трек», який відбувся у Львові. Про це повідомив начальник обласного відділення Комітету з фізичного виховання і спорту Олександр Бірюков. Спортсмен Тарас Шевчук в категорії Ю-23 зайняв 1-е місце в командній гонці і 2-е місце в індивідуальній гонці переслідування. Влад Щербан також у цій категорії має 1-е місце в командній гонці і 2-е місце у груповій. І Назар Покуйовий серед юніорів здобув золото в омніумі, срібло в командній гонці і Медісоні, також бронзу в груповій гонці на очки.
Здобувши золоті медалі, спортсмени отримали можливість поїхати на чемпіонат Європи серед молоді до 23 років та юніорів, який відбудеться в Італії 29 липня. І на цьому у мене все. Більше новин дивіться о 17 годині. Побачимось.